Небольшая делегация из Славутича в прошлые выходные побывала по приглашению мэрии Висагинаса в Литве на праздновании Дня города. С двумя участниками делегации мы встретились на этой неделе, и они поделились своими свежими эмоциональными впечатлениями от этой поездки. Город такой же по судьбе своим, по тем, скажем так, моментам, ключевым моментам, которые такие же, как и были в Славутиче, остановка атомной электростанции, вот этот вот кризис, вот, плюс у них еще вот этот вот большой отток персонала и людей в Европу. Поэтому очень было интересно ознакомиться не только с самим городом, но и с теми основными решениями, которые приняли власти Висагинаса для того, чтобы выйти из вот этого вот кризиса. Чем можно у них поучиться? Во что, с нашей точки зрения, мы сделали лучше? Ну, однозначно нам, по моему мнению, мы пошли, скажем так, более рациональным путем. Во-первых, потому что мы все-таки кое-как успели станцию подготовить ее к останову, потому что у них были такие довольно быстро они их остановили, приняли решение, остановили. И сейчас перед ними стоит ряд проблем, с которыми только предстоит решать. Да. И, в принципе, те же самые проблемы, что на Чернобыльской станции. Нужно отметить, что блоки у них были, во-первых, более новые, и денег туда вложено как бы намного больше, чем у нас. И меня больше всего что поразило, что у них на 3 блока, выводимых из эксплуатации, сегодня персонала столько же, сколько у нас на 3 блока, и плюс еще аварийный блок, объект укрытия. И в этом смысле мы, конечно, немножко дальше пошли, у нас более такой экономный режим, и тот объем работ, который делается на Чернобыльской станции, он он в принципе заметно больше, чем тот, который делают там. Поинтересовались мы у Владимира Владимировича и тем, а узнал ли он, как пополняются бюджеты малых городов в Европе? Больше составлял интерес именно, как управляется город, как распределяется бюджет, какие деньги входят в город. Я вам хочу сказать, что очень много вкладывает Европа, очень много, то есть в дороги, естественно, то количество денег, если вкладывали у нас на, скажем так, на уровне города или на уровне хотя бы области, я думаю, что мы жили не хуже, чем в Европе, я вам хочу сказать. То есть тут опять же все определяется количеством вложенных денег. Мы живем более экономно, чем они в плане распределения денег, потому что у нас бюджет гораздо меньше, чем у них. Вот. Но и были такие моменты, которые стоило бы отметить и применить у нас тут непосредственно в городе, потому что я считаю, что основная цель вот визита именно вот принятие таких вот ключевых моментов, по которым можно улучшить жизнь в городе, улучшить распределение бюджета, улучшить, скажем так, взаимодействие между какими-то структурами. У них, например, есть в структуре исполкома вообще отдельная структура, которая занимается стратегическим планированием. То есть стратегическое планирование – это целая наука, понимаете? Это же не... И у нас на Чернобыльской станции, допустим, есть такое дело, которое работает, которое планирует деятельность всей станции. А это в первую очередь, в том числе, и экономия бюджетных денег. Потому что правильно спланированная деятельность, она все равно приводит к тому, что более экономно и рационально распределяются деньги. Поэтому много моментов, которые можно для себя подчеркнуть. Я надеюсь, потихоньку попробуем у нас что-то внедрить. Ну и вы попали на День города. Вот что понравилось вам? Не так давно у нас был День города. Может даже сравнить, что было лучше у них, что у нас? Ну, я бы не стал сравнивать, там национальный колорит один, у нас другой. Нас выступали наши ребята и девчонки, маленькие звездочки. Когда ребята начали играть на аккордеонах, то есть люди просто сползли с сцены со всех сторон, то есть было такое количество людей, которые там хлопали, танцевали, то есть это было, пожалуй, самое яркое такое выступление среди всех, кто там выступал. И вместе с тем, когда начали петь наши девчата «Червону роту», там творилось что-то такое невероятное просто. То есть было очень приятно на это посмотреть. Была очень большая гордость такая. Понимаю, что жители города Висагинас вспоминает День города, и потому что там была украинская делегация из Славутича. Ну, я надеюсь, в том числе и это. Ну, такой, да, в принципе, такой же по размахам День города, как у нас. Есть моменты, которые бы я хотел, чтобы мы у них позаимствовали, потому что, во-первых, у них там очень развиты такие уличные концерты, то есть они выставляют стулья. Ну, я считаю, вы знаете, во-первых, это удобно. Что люди, которые не могут там долго стоять, постарше, они могут спокойно сесть, то есть там то же самое
зрительный зал, только на улице. Информация от заведующей отдела культуры Нины Барышевской была очень эмоциональной. Чувствовалось, что она мысленно еще на дне города Вісагіноса. Були дуже приємно здивовані тим, що в'їжджаючи в саме місто, воно нам нагадало теж наш улюблений Славутич, тому що теж така ж майже архітектура, теж такі прибалтійські квартали, як наші. Там же центр, все дуже гостинні, щирі люди, погода майже така була. Особливо її впечатлило содержання офіційного прийому в мерії. Ну, коли ми були на офіційному заході в мерії і чекали, поки там будемо вітати від міста Славутич офіційно, з днем міста, всіх містян, які там зібралися, адміністрацію міста, була така невеличка концертна програма, то перше, що нас вразило, коли там дівчина в литовському костюмі почала виконувати пісню на литовською мовою, ми сидимо такі, не можемо зрозуміти, щось мелодія знайома. Потім так раз, так це ж пісня нашої Ірини Білик. Значить, пісня на офіційному прийомі українського автора. Друга пісня в цьому ж концерті «Сіла птаха» українською мовою. Тобто для нас це було так приємно. Я зараз говорю, в мене от мурахи. Просто, ну, якось, ну, дуже було, коли ти приїздиш, да, коли ти приїздиш і коли ти це бачиш, чуєш, відчуваєш, то, ну, таке відчуття якесь от таке, що, ну, українська музика, українська творчість, вона кругом. Її кругом шанують, і до неї прислухаються. Українська пісня, це і для них це дуже, дуже щось щире, щось неймовірне. І вони з задоволенням співають українською мовою наші пісні в Литві. Це було дуже приємно. І, звісно, окремо о наших зірочках, юних славочанах, входивших в состав культурної частини нашої делегації. Делегація міста Славутиця складалася із дитячих колективів Палацу дітей та молоді і дитячої школи мистецтва. Концертну програму проводили в два дні. Наші діточки виступали і в п'ятницю, це був джазовий концерт, де були представлені наші акордеоністи дитячої школи мистецтв, керівник Людмила Рожигаєва, Валентин Олекса і Олексій Полторацький, наші відомі вже акордеоністи, місто там призвели справжній фурор, тому що їх виступ був такий дуже цікавий, нестандартний, дуже сподобалось. І наш хлопчик, юний соліст наш Ростислав Москаленко, керівник Алла Салердицька, теж дитяча школа мистецтв, теж брали участь в цьому концерті. А в наступний день вже був вечірній такий гала-концерт, всі представляли всі країни, які були на цих заходах, а там були Латвія, Росія, Польща і Україна. Дійсно, наші талановиті дівчатка, це вже з Палацу дітей та молоді, а як завжди Лізочка Дудкіна і Вікторія Шевченко, керівник Тетяна Денисенко, студія «Рожева пантера» теж призвели справжній фурор, дуже гарно виступили в українських національних костюмах, українською мовою співали, дуже сподобалось, їх підтримувала вся аудиторія, виступали теж також наші діти, знову ж дитячі школи мистецтв, концерт саме міста Славутича продовжувався 30 хвилин, ми їх підтримували як могли було, маса емоцій, дуже енергетично, потужно все відбувалося, дуже сильно представило сам місто Вісагінос, у них теж дитяча школа мистецтв, дуже сильно, особливо вокальна частина, вони свій блок представили, потім гості виступали, а потім уже в кінці, як кажуть, хітлайнерами цього заходу був гурт «Дрозди» із Білорусі, який теж там справив неймовірні емоційні враження для такого тихенького містечка. Ми дуже багато зустріли бувших славучан, які вони, славучан бувших не буває, вони до нас приїжджають. Теж маса була цікавих емоцій, обмінів думками. Взагалі програма була дуже насичена, ми відвідали, офіційна делегація відвідувала Ігналінську атомну електростанцію, була екскурсія містом. Жили у такому містечку гарному в передмісті, це був курортна така невеличка зона, будинок відпочинку із власним пляжем, дітям дуже сподобалося. Взагалі приймали на дуже великому, високому рівні. День міста пройшов як на одному подиху, дуже багато було різних заходів, ми всі навіть не встигли відвідати, у них був цікавий дуже проєкт, який називався «Загальноміський сніданок». Це така у них теж таке ноу-хау, всі бажаючі готували якісь свої фірмові блюда і на чистих білих скатертинах, на центрі міста накривали такий великий стіл із таких національних якихось блюд,
блюд якихось інших, в кого які були смаки вже ж. І це було теж таке щось дуже неймовірне, дуже яскраве. І дуже багато було на цьому зібранні людей. Дуже багато різних локацій, концертних площадок. Ми відвідали центр культури, вони його зараз реставрують за рахунок європейських там надходжень. І дуже цікаво, у них теж все це відбувається, є чому повчитися. Ну і, звісно, я думаю, що Славутич теж в цьому плані не пасе задніх. Нам було дуже приємно, що у нас теж місто розвивається, і ми десь, мабуть, трошки, звісно, не так, але ми теж йдемо поряд з ними. У нас дуже багато якихось таких паралельних проєктів, таких цікавих. І ми сподіваємося, що ця поїздка, вона буде в подальшому розвиватися, що ми налагодимо із містом Вісагінос партнерські стосунки, і ми обов'язково їх запросили до нас і на Золоту осінь, і на День міста. І хочу передати ще раз всім, хто нас приймав, дуже щиру подяку від всього міста Славутича, від нашого колективу за такий гостинний прийом. Чекаємо їх, безумовно, до нас в Славутичі. Я думаю, що ми теж їх зустрінемо на такому ж рівні. І сподіваємося, що будемо в подальшому і Славутич, і Вісагінос спілкуватися, дружити, ділитися досвідом. Так, в частности, наверняка нужно подумать о том, чтобы и в Славутиче, и на вечерних, и на дневных концертах, как и в Вісагіносі, было много сидячих мест. Дійсно, мабуть, треба робити певні якісь такі, таку зону, креативну зону, для людей, які трошки такі вже в віку, і зробити такі, купити такі невеличкі, розкладні, компактні крісла, щоб поставити їх на площі, потім використовувати на різних локаціях, на різних площадках. Це вже ми собі галочку таку поставили і будемо в цьому напрямку працювати. Дуже гарна була сцена. Сцена була, як колись у нас була сцена Зінтеко, велика, висока, насичена, звук, світло. Воно все-таки компактне, але воно настільки потужне, настільки професіонали працюють і звуковики, і освітлювачі. Дуже легко з ними було працювати, особливо нашим художнім керівникам, які знаються на цьому. Тому є чому повчитися, звісно, і я думаю, що дуже була вдала поїздка в плані здобуття якогось такого і досвіду, і розуміння того, що Славутич теж має певні перспективи в розвитку освіти, просвіти, культури, мистецтв, спорту і всіх-всіх технологій, які там є і в нас теж розвиваються. Безусловно, контакти з малими містами Європи дуже важливі, особливо з тими, у яких історія чим-то схожа на нашу, славутичську. І, безусловно, для деяких славутичан воспоминання о Вісагіносі – це воспоминання о молодіжному лагері «Дісна». Неформальной тусовки молодых атомщиков прошлого века. Летний выездной лагерь «Диснай» был создан в июле 1989 года и достаточно продолжительное время собирался на берегу одного из озер около города Снечкус. Старое до 1992 года название города Вісагіноса. И возвращаясь к воспоминаниям славутичан о поездке на День города Вісагіноса, маленький вывод. Такие поездки нужны, и их нужно приветствовать. И Славутич нужно рекламировать при любых возможностях.